молитва про дарування перемоги над ворогами. Господи Боже наш, єдиний кріпкий і сильний у війні, Ти єдиний маєш владу оживляти і умертвляти. Ти тримаєш серця усіх в руці своїй. Ти сам даєш тому, кому бажаєш кріпость і мужність. Ти в безнадійній ситуації даєш перемогу над ворогами. Немічні руки кріпиш, а сильних серцем боязливими і немічними робиш. Ти руйнуєш розум гордих і мужність, і зарозумілість їхню у малодушність і втечу обертаєш. Ти Аврааму з малою кількістю воїнів, коли він прикликав тебе, дав перемогу над тими, що полонили Лота, племінника його, і з великою здобиччю він вернувся з бою. Ти через Гедеона, який на силу твою надіявся, з 300 мужів сокрушив незліченне множество мідянців, перестрашивши їх і у втечу обернув ворогів народу твого Ізраїля. І руками Гедеона і 300 мужів його ти 120 тисяч мідянців побив. Ти Давиду, слузі своєму, який в багатьох і тяжких війнах на тебе уповав і від тебе поміч просив, силу і кріпость, і мужність, і перемогу дарував єси. Ти і нині всесильний, приблагий, всемилостивий владико, поглянь на нас, недостойних слуг твоїх, що в смиренні і покаянні перед лице твоєї слави припадаєм і тебе самого єдиного, істинного в трійці святій славимо Бога, вірою призиваємо. І від тебе єдиного поміч і заступництво маємо. Подай благовірному народу нашому і христолюбивому воїнству його силу і кріпость, відвагу і серце мужнє супроти ворогам нашим, що зібралися розтерзати нас і святині наші, і погубити нас і віру правдиву нашу. У ворогів же наших вложи страх і трепет у серця їхні, і малодушними, і безнадійними вчини їх, і під ноги наші їх скоро підкори, щоб побачили усі народи землі, що ми є людьми твоїми, що ти єси наш спаситель і ізбавитель з рук ворогів наших. Немає різниці тобі, Богу Небесному, чи врятувати через велику чи мізерну кількість війська. Але ти з небес даруєш кріпость тим, що борються за віру святу в тебе і в закони твої, і за спасіння душ своїх. Ти бо єси кріпость і захист, і спасіння людям своїм, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.